Анатолій Васильович 3 роки працює водієм на швидкій. Каже, через рік виходить на пенсію. Розповідає, зарплатні, яку він отримує, не вистачає. На даний час в нас взагалі це не для прожиточний і на мінімум для общини, ну я не знаю, це мінімальна зарплата для того, щоб так вважали, що вона є. Тільки так. А що для неї можна себе кормити і все проплатити квартплату і тому подібне, воно навіть не можна сказати і ні, ну це смішно сказати. Колега Анатолія Мазура, Дмитро Гулько, водієм спецбригади, працює півроку. Каже, подобається робота та колектив. Та зізнається, грошей, які отримує, не вистачає. Тому долучився до страйку водіїв, який відбувся цьогоріч у червні під стінами Хмельницької облради. Питання підняття заробітної плати тоді піднімав на сесії. Як можна 3800 додати 3000 і мати щось? Хто таке бачить, що на державній роботі люди, на державній роботі працюючи, працювали ще десь, шукали роботу, щоб ще десь було. Такого не було ніколи. Ніяких часів такого не було. Як нам зараз виживати? Пенсіонерам, понятно, вони за багато років вислуги отримують доплати. Нам як робити? Я вже це піднімав питання. Ви хочете швидкої чи ви хочете пенсіонерної швидкої? Механік Шепетівської станції екстреної медичної допомоги Олександр Пацюк каже, робота важка та не відповідає заробітній платні, яку отримує. Робота складна, приходиться працювати і в складних умовах, і погодних, і на ДТП виїжджати, тобто і по будинках, ну, з ношами виходити незручно. Через нестачу водіїв в обласному центрі екстреної допомоги доводиться скорочувати кількість працюючих бригад в нічний час, розповідає заступник головного лікаря з медичної частини Юрій Донюк. Є автомобілі, є лікарі, є фельдшера, немає водіїв, які могли б вийти, сісти за руль автомобіля і вивезти бригаду на виклик. Тому виходить, що в нас зараз нагрузка буде більша, крім того, була велика. Зараз в нічний час за рахунок того, що виходить на лінію на дві, деколи на 3 бригади менше, нагрузка на ті бригади, які залишаються, збільшується в рази. На колеги Хмельницької облдержадміністрації погодили надати 8 052 000 гривень на доплату водіям обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф. Про це повідомив директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич. Місія вирішила, ми попрацювали, щоб при перевиконанні бюджету будуть гроші. Ми додаємо кожному водію екстреної медичної допомоги 3000 гривень. Але це не зарплата, це буде додаткові кошти в вигляді преміювання. Кошти 8 052 000 ми прорахували до кінця року, їх хватить на всіх водіїв, всіх підстанцій, всі підрозділи в нашій області. Зарплата підвищиться на 3000 і сьогодні середня складає зарплата 7300 вже. За словами Якова Цуглевича, від департаменту охорони здоров'я звернулися з листом до Міністерства охорони здоров'я, аби підвищити заробітну плату водіям. Завтра відбудеться зустріч з міністром Зоряною Скалецькою, де розглядатимуть це питання. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.